виразити у фотографії настрій людини, настрій доброзичливості не так-то легко, тому що аматорські фотохудожники і навіть професійні художники не завжди звертаються до цієї теми. Тут, якщо глянути в кожну фотографію, яка відображає самий стан чи дитини, чи дорослої людини, чи навіть якоїсь квітки, вона передає приємний настрій і надихає на те, щоб людина могла в подальшому творити добро. На окремих картинах фотохудожників є написи, взяті з народної мудрості. Якщо уважно їх прочитати, людина стає добрішою, перебуває в гармонії з природою. Ініціатори виставки – президент Республіканського центру неурядових організацій «Гармонія» та національний координатор Всесвітнього духовного університету «Брахма Кумарес» з Молдови. Долучитися до фотовиставки можуть і тернополяни. Вчора у нас були представлені їхні працівники, які збирали дані про наших тернополян, які би хотіли вступити в цю асоціацію, стати її членами і також можуть подавати свої фотографії, які потім теж будуть разом з тим проєктом десь втілені в інших містах і України, і Молдавії. Триватиме виставка «Добро спасе світ» в Українському домі «Перемога» до 17 лютого.